братів. Не рівності, а переваги слабших і менш здібних, а систему такого хаосу, що веде до безконечного і конечного рабства, прикривають прекрасними гаслами свободи, братерства і рівності. І розвагу, тобто розважання, заступають демагогічними кличами. Волю заступають пристрастю. Пристрасть доводять до шалу. Усяке право заступають силою. Зі своїх примх роблять обов'язкові для всіх закони. Оборонців права і справедливості представляють фанатиками. Ніякої об'єктивної критики не зносять. Проповідь Євангелія стає для них небезпекою, свобода слуг Божих – нездійснимою претензією. Так, ну тут ще багато і про необмежену партійність і захланність на гріш і так далі. Це просто прочитайте це є дивовижні речі. Отже, ми маємо справу саме з цим. І ми не збудуємо те, що ми хочемо, якщо ми turn the blind eye, якщо ми не будемо дивитися на те, яка моральна основа тих наших чи то партійних, чи то громадських гасел і провідників. Тому знову я фактично повертаюся до моральної ідеї, з якої я почав. Але це є те, що ми постійно не зауважуємо, а воно досягає нас, приходить до нас з іншого боку і руйнує те, що ми хочемо вибудувати. Зміна людей при владі, те, що так сильно пропонують політики, для мене нагадує оці, і тут я перейду до цілої низки, напевно, метафор, рубання голів у 12-голового змія. Ну, зрубали. А потім раз там тим пальчиком пшик, і голова приросла. Це абсолютно програшний шлях думати про те, щоб треба рубати голови. Так цим Кощея Безсмертного не подолаєш. Кощей Безсмертний, його смерть інакше, в іншому місці. Пам'ятаєте, там качка, скриня і так далі, і там яйце, і в тому яйці голка, її треба зламати. Тобто, що є насправді тим самим, і взагалі для мене оця казка, оце казкове нібито описання того, як треба долати зло, це є велика мудрість, яка нам донесена з минулого. Це не для того, щоб дітки спали добре. Це для того, щоб ми були мудрі, дорослі. Що оце стинання голів, воно нічого не дає. Потрібно знайти розгадку сили Кощея Безсмертного. І отут питання до нас. А що є силою Януковича? Чи це силові структури? Ну, з одного боку, нібито так, звичайно, вони сунуть, вони йдуть, вони розправляються. Всі, фактично, всі інституції ним схоплені. Все це є його сила. А чи так воно? Мене вразив один факт. У Києві стоїть Майдан. Ідуть додаткові вибори. І на дільниці десь там проморгали один момент спостерігачі, чи їх відволікли, чи щось. Жінка, яка працювала там, ну, була в тій дільничій комісії, чи як, вкинула цю скриньку багато бюлетенів за владу. Що її змушувало? Знаєте, тут вже стоїть Майдан. Ну вже нібито, знаєте, вже гра добра і зла вже є очевидною, вже вона увиразнена. Що її змусило це зробити? Тому що вона не вірить у силу Майдану, вона не вірить ефективність Майдану, вона знає, що від влади на неї йде загроза.
що вона постраждає безпосередньо сьогодні вже, якщо вона цього не виконає той наказ, який їй дали. І оця готовність людини, простої людини, простих виконавців, готовність тих людей іти за Кощієм Безсмертним, а не за героєм, який йому протистоїть. Оце є головна сила Януковича. Бо, в принципі, ті самі тітушки, що це таке? Це зневірені особи, які дбають про свій безпосередній інтерес і визначають, у що він вірить, у що він не вірить. Так само, зрештою, ті самі юристи, ну от дивлюся я деколи на тих юристів, які виконують ті прямі накази, ну по обличчі видно, що він розуміє, що це він робить кривду. Ну, людина не може настільки зробити дерев'яним своє обличчя, щоб не було цього видно. Бо моральний закон закладений у людське єство. І воно проявляється зразу. Це фізіономісти моментально прочитують. Але вона це робить, та людина, чи жінка, чи чоловік. Людина це робить, тому що вона має такі саме такі установки. Отже, фактично, що нам потрібно зробити, це подолати, це витягнути от той страх з людських душ, з тим, щоб люди могли діяти відповідно до морального закону, а не під дією страху. От відібрати силу, фактично, я навіть у одній статті я сформулював таку тезу, що потрібно не владу відбирати у Януковича, потрібно силу в нього відбирати. Тому що якщо ти відбираєш владу, то ти борешся з тими зміями і так далі. А як ти відбираєш силу, то тоді впадає водночас і влада. Бо влада його є над людськими душами. Чому? Ще такий один момент. Надзвичайно важливий принцип ненасильства. Для мене це ключовий момент. Для мене це головна чеснота Майдану. Принцип ненасильства. Я щасливий, що оці спалахи радикалізму, які так чи інакше проявляються на певними політичними силами, зокрема Свободою, що це не стає правилом Майдану. От інстинкт Майдану говорить про те, що це небезпечно. Я щасливий, але при цьому треба ставити собі питання і робити правильні висновки, чи дати відповідь на питання, а скільки можна чекати? Фактично, радикалізм йде від тривоги людини, що оце мирне протистояння, воно нічого не дає. Пригадуйте, як після помаранчевої революції, як багато людей говорило, та що вона дала ця помаранчева революція? Поки не буде крові, не буде нічого зроблено доброго. От загальна, так мовити. І наступний Майдан, якщо буде, то наступний Майдан буде кривавий. Щасливо казали люди, що тепер він буде ефективний. Розумієте? Слава Богу, цього не сталося. Слава Богу, ми знову маємо фантастичну картину стояння Майдану, яка увиразнює наші ну, дуже важливі для нас речі. І що саме увиразнює? Для мене, я хотів би почути тут вашу думку. Оцей взагалі феномен віче. Феномен збору народу і виявлення своєї волі. З одного боку, ну, це пряме народовладдя. Це демократія. Це важливий елемент демократії, якої немає, скажімо, наших сусідів. Ні в Білорусі, ні в Росії. Але це з одного боку демократія, але з іншого боку відсутність демократії. Чому? Тому що це є
Міжвіче ми не маємо демократії. Ми не маємо нормального цивілізованого вирішення питань через структуру.